У вас працюють команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Вітаю. На Харківщині ще одна жертва. О 12-й годині окупанти обстріляли село Лелюківку Шевченківської громади. Поранена 67-річна жінка померла в лікарні, заявив голова Харківської ОВА. Двоє людей загинули внаслідок ворожого удару по Золочеву на Харківщині. Ще 8 поранені, серед них 11-річний хлопчик. Окупанти почали обстріл близько 10-ї. За даними прокуратури, області скинули 3 авіабомби. Одна розірвалась поруч з автівкою. Чоловік та жінка в салоні машини загинули на місці. У самому селищі знищений приватний будинок, пошкоджені адмінприміщення, понад 20 автомобілів. Також окупанти вдарили кабами по передмістю Харкова. Пошкоджені 13 будинків. На щастя, поранених та загиблих нема. Кількість загиблих внаслідок атаки по Одесі 29 квітня зросла до 6. Про це заявив міський голова Одеси. У лікарні помер чоловік, за життя якого лікарі боролись до останнього. А на місці сьогоднішнього нічного ракетного удару тривають контрдиверсійні дії для пошуку ймовірних поплічників російських терористів. Частину вулиць Приморського району міста перекрито. Внаслідок нічного удару 3 людей загинуло, ще 3 поранені. Про це повідомив голова Одеської ОВА. В повітряних силах ЗСУ заявили, Росія вдарила 3 балістичними ракетами «Іскандер-М». Пошкоджено цивільну інфраструктуру. У житлових будинках вибито вікна та двері. Як це виглядає, показали сили оборони Півдня. На місці працює оперативний штаб і усі відповідні служби. Були гучні вибухи. Насправді, щодо себе, я можу сказати, що я не дуже активно реагую загалом на вибухи, і, мабуть, це погано. Людям я б рекомендувала все ж таки користуватися укриттям, шукати, де можна заховатися. Завтра, 2 травня, на Одещині оголошено День жалоби. Жителів Одеси закликали максимально швидко реагувати на тривоги, адже росіяни цинічно вдарили балістикою вчора пізно ввечері знову в День жалоби після попереднього ракетного удару. Працюють прикордонники на лівому березі Херсонщини. Лише за тиждень групи ударних безпілотників Держприкордонслужби знищили 5 одиниць техніки, польові склади з російським майном та станцію радіоелектронної боротьби. Ворожий РЕБ – це проблема для наших дронів по всій лінії фронту. Вони перешкоджають нормальній роботі, але це лише мотивує до нових винаходів, кажуть прикордонники. До всього бійці ще й рознесли кілька опорних пунктів ворога на лівобережжі Херсонщини. За час повномасштабного вторгнення росіяни повністю зруйнували в Україні 210 медичних закладів. Це і лікарні, і амбулаторії, і кабінети сімейної медицини. Понад 1500 медустанов пошкоджено. Ці дані оприлюднило Міністерство охорони здоров'я. Найбільше руйнувань та пошкоджень зафіксовано на Харківщині, Донеччині, Миколаївщині та Київщині. І щодня ця цифра змінюється. Але попри обстріли прифронтових територій, там все одно хоча б частково відновлюють медзаклади, аби надавати елементарну першу допомогу. Водночас на деокупованій Київщині та Чернігівщині майже всі пошкоджені лікарні і амбулаторії вдалося відбудувати. До відновлення активно залучаються міжнародні партнери, кажуть у МОЗ. 14 автомобілів передали військовим та медикам волонтери з Бельгії. Це швидкі допомоги та джипи для евакуації поранених з передової. А зібрав допомогу хірург Ігор Вітенько. Чоловік родом з Тернопільщини, але 25 років жив в Бельгії. Після початку Великої війни приїхав в Україну, аби рятувати військових. А ще створив благодійну місію, в рамках якої забезпечує медиків та військових автомобілями. Христина Гавриш, детальніше. Це Бельгія. Волонтери готують до відправки в Україну чергову партію машин для медиків і військових.
4 швидкі та 9 джипів долають понад 2000 кілометрів. І ось вони нарешті у Києві. Усередині кожної – ліки, аптечки, медобладнання. Є допомога і для рятувальників. Для МНСників в Харків, тому що там дуже потрібна така допомога. Ви знаєте, Харків горить, його бомбардують практично кожного дня. Це і шланги. Там є машини для викачування води, там є генератори, там є фільтра, які очищають повітря. Це Ігор Вітенько, родом з Тернопільщини, але вже 25 років живе і працює лікарем у Бельгії. Після початку Великої війни все кинув і приїхав в Україну оперувати наших бійців. Завдяки унікальній методиці лікування ран рятував військових від ампутацій. Просто не зміг би там жити, якщо б я того не робив. Сидіти там, дивитись телебачення, а тут ампутують ноги. Нині Ігор вчить інших лікарів такій же ж техніці. У мене щоденно консультації онлайн. Мені потрібно, щоб в кожному регіоні було 2-3 людини, які володіють тими технологіями, що володію я в Бельгії. Ігор, як ніхто, розуміє, наскільки важливо вчасно евакуювати пораненого з поля бою. Тож уже 2 роки він допомагає медикам з автомобілями. Створив соціальний проєкт і зміг об'єднати волонтерів, друзів та колег у Бельгії. Серед меценатів і його пацієнти. Мій пацієнт, який, на жаль, став термінальним, перевів буквально минулого тижня 50 тисяч євро. Надію, що я застану ще живим, щоб обняти це. Я телефонував жінці, розмовляв, дякую їй. Кажу, це ж 50 тисяч. Ігор Марк так захотів, він мав ці гроші. Одну із автівок до України пригнала колега Ігора – Конні. На початку було не дуже складно, але частина дороги територією України була найскладніша. Це була ніч. Темно, покриття не дуже якісне, а ваші водії так швидко їздять. Конні – медсестра і працює в благодійній організації в Бельгії. 2 швидкі допомоги та медикаменти саме від них. Вони поїдуть до Херсону та в Одеську область. Ця війна несправедлива, так не повинно бути. Ми маємо друзів з України і ми розуміємо все. Ще на початку війни ми вирішили, що маємо допомагати Україні, хоч якось. І це хоч якось перетворилося на 2 роки волонтерства. Я думаю, що це не останній раз. Решта автомобілів військовим. Джипи будуть вивозити поранених із самісінького нуля. Це Міцубісі поїде до прикордонників у гарячі точки на сході. Ще не оцінили, тільки передали, але те, що вона приїхала вже 2500 кілометрів, це вселяє надію, що ця машина буде їздити і допомагати нашим хлопцям. Водії подивилися, кажуть, гума гарна, дороговартісна, ну, тобто має їздити по багнюці і по пересеченій місцевості. Загалом Ігор Вітенко вже пригнав в Україну 91 машину для медиків на передовій і в прифронтових містах. Нині у Києві відбулася урочиста передача чергової партії. Участь взяв і посол Бельгії в Україні. Уряд Бельгії допомагає Україні з перших днів війни. Але, як ми бачимо, є чимало приватних ініціатив в нашій країні, волонтерів, які теж це роблять. Пройшло вже 2 роки війни і, мабуть, дехто вже менше допомагає. Але повірте, Бельгія розуміє, що Україна продовжує воювати і дуже потребує підтримки. Втомлюється міжнародна громадськість. Але, тим не менше, допомога Ігоря Вітенка, його організації, волонтерів з Королівства Бельгії, вона продовжується. І це особливо для нас важливо, і ми це дуже високо цінуємо. Автівки ще оглянуть механіки, перефарбують, аби вони були менш помітними для ворожих дронів, і відправлять на фронт, де вони будуть допомагати рятувати життя наших захисників. Христина Гавриш, Роман Щербаков, «Факти ICTV» – єдині новини. Завтра в український кінопрокат вийде документальна стрічка «Ми були рекрутами». Це 8 портретних історій вояків легендарної 3-ї штурмової бригади. Над фільмом працював український кінорежисер Любомир Левицький, відомий своїми стрічками «Тіні забутих предків» та «Штольня». Сам режисер каже, що прагнув створити фільм-маніфест для майбутніх рекрутів, які вагаються вступити до війська. Даніїл Самсонов побував на допрем'єрному показі. Навіть найсильніші титани свого часу були рекрутами. Так у війську називають новонабраних вояків, які ще не мають жодного звання. Та пройшовши випробування бойовою підготовкою, потом, кров'ю та реальним фронтом, вони стають захисниками, які дають відсіч 2-й армії світу. Для когось з них війна – це важкі штурми. Комусь – життєва місія. А для багатьох – це лютий двіж.
«Ми були рекрутами» – великий документальний фільм про 8 військовослужбовців легендарної 3-ї штурмової бригади. Це 8 портретних історій з перших вуст. Нині 3-я штурмова – один із найпрестижніших підрозділів у Збройних силах України. Серед його заслуг – звільнення Київщини, запеклі бої за Бахмут та Авдіївку. Творець стрічки, відомий український режисер Любомир Левицький, зумів зазирнути у душу героям, показати їх не лише як професійних вояків, а як простих людей зі своїми мріями та інтересами. Це відображення бійців з іншої сторони. Це така собі гуманізація, назвемо це так. Коли люди бачать в Ютубі так дуже багато відео з бою, з передової, і вони не розуміють, хто стоїть за цими відео. І нам хотілося показати, хто ці люди. Це круті люди з крутими поглядами, сім'ями, філософіями. Не випадково інтерв'ю у всіх 8 військових брав реальний рекрут. Це актор Борис Савенко. Для чесності експерименту, перед зйомками він спершу пройшов курс молодого бійця. На думку режисера, найкраща була місія, щоб люди побачили це очима молодого солдата, вдосконалити це, здійснити у реальності, так як щоб побачили люди, наскільки це класно, наскільки це цікаво, може бути і товариство в армії, наскільки це дружня, колективна атмосфера. У залі на передпоказі й самі герої стрічки. Вони бачать її вперше. Дежавю навіть. Проживали ті моменти в минулому. Відрізок фільму «Зі мною» розповідає про історію першої спроби деблокади Маріуполя, де я втратив свого товариша, який ціною свого життя врятував мене та інших побратимів. Хлопці, можливий виток в один кінець, то лише добровольці. Крім інтерв'ю, у стрічці чимало реальних кадрів війни, які фільмували самі ж військові. Це відео зі штурмів та жорстоких боїв, які ніби переносять глядача на передову. Мені стало приємно загалом, що наша думка, наші загалом з побратимами відчуття від війни, від всього, що відбувається, донесуться до загалу. Та найголовніше, ця документальна стрічка стирає межу між цивільними та військовими. Герої сподіваються, що побачене надихне майбутніх рекрутів, які вагаються, чи вступати до війська. Можливо, молодь зрозуміє те, що бути героєм може кожен, реально може кожен, незалежно там від статі, як він виглядає, яка в нього фізична підготовка. Я думаю, що в нашій армії для кожного знайдеться ніша. Ці люди створюють нову мілітарі культуру, сучасну, українську. Але всі вони були рекрутами. В український кінопрокат документальний фільм «Ми були рекрутами» вийде вже завтра, 2 травня. Творці картини обіцяють вразити атмосферою документального бойовика, який цілком побудований на реальних кадрах. Даніил Самсонов, Роман Щербаков, Факти СІТІВІ, Єдині новини. На цьому все. Тримаємо стрій, бережімо своїх і до зустрічі. Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсором нашого каналу, щоб отримувати найважливіші новини оперативно.